вітаю. Це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. Наш гість сьогодні Юрій Стець, міністр інформаційної політики України. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю вас. Ви до нас завітали після звіту про перший формальний місяць роботи вашого міністерства. От уявімо, почнімо з того, уявімо, що перед вами не я, а всі ваші критики, які місяць, навіть більше, ніж місяць тому, казали, що навіщо це міністерство, що воно зробило. От три ключових досягнення за цей місяць, про які вам не соромно сказати. Перше, це нам вдалося переконати європейську світову спільноту, в тому числі і громадські організації тут в Україні, що це не буде міністерством цензури. І жодним своїм вчинком чи словом я не перейшов ту тонку межу між контрпропагандою і цензурою. Це перше. Друге, нам вдалося зробити велику кількість соціальних кампаній. За розмахом ці кампанії, наприклад, по четвертій хвилі мобілізації прирівнюються за масштабами до компаній кандидатів в президенти на останніх президентських виборах. І третє ключове, ми не витратили жодної копійки державних коштів за цих три місяці моєї роботи міністра і місяця роботи Міністерства інформаційної політики ні на що, ні на соціальні компанії, які коштували нам там мільйони гривень, ні на функціонування міністерства, ні на зарплату мою чи інших працівників міністерства, ні на офіси, ні на стільці, ні на оренди приміщень, ні на розробку сайту. Жодної копійки державних коштів ми не витратили. Поки що це єдине міністерство, яке може таким чином звітувати про свою роботу. Але ж матеріальне забезпечення вашого міністерства є якесь? Є, але це все, це меценати, це люди, які, наприклад, нам сайт розробляли безкоштовно. Наші друзі, приміщення нам дало Міністерство регіонального будівництва, за що там велике дякую Геннадію Зубку, віце-прем'єру. Меблі ми позвозили туди з моїми радниками, заступниками з наших офісів, де ми раніше працювали. Техніка, оргтехніка, це все так само нам надають наші колеги-друзі, розуміючи, що дуже важливо зараз займатися інформаційною політикою держави. Ще раз кажу, це перший випадок в історії виконавчого органу влади в Україні, який не просить грошей у держави. А це відразу так задумувалося, що ви зарплату не будете отримувати? Перший день, коли мене призначили міністром, я сказав, що нам потрібно на рік 4 мільйони гривень тих обов'язкових виплат, які не може не робити міністерство. Це десь в сотні разів менше, ніж витрати будь-яких інших міністерств в Україні за весь час. А все решта коштів ми знайдемо у донорів, у партнерів, у неурядових організацій на функціонування програм міністерства. Так само я говорив про те, що на момент, коли ми формували бюджет на наступний рік, на цей рік, який ми зараз з вами живемо, у мене було гарантійних листів на 12 мільйонів гривень на функціонування програм міністерства від донорів, від комерційних структур, які розуміли важливість того, що треба займатися інформаційною безпекою країни. Отже, це втричі більше, ніж те, що є необхідним на перших початках роботи міністерства. Це я декларував, так само, як декларував, що це міністерство не буде з роздутим штатом, у нас буде максимум 29 чоловік, зараз нас 9. Я говорив про те, що ми не будемо отримувати зарплатню, і мої радники так само будуть радниками на громадських засадах. До цього моменту жодної копійки зарплатні я не отримав. Навіть з того моменту, коли ця зарплатня буде нараховуватись, всі кошти будуть перераховуватись в благодійні фонди, які займаються волонтерськими організаціями для використання їх для потреб зони АТО. Ще до критиків. От цього місяця портал Vox Ukraine оприлюднив рейтинг популярності різних міністерств за підсумками 100 днів роботи. У вас це менше, ніж 100 днів. Але якщо, я сподіваюся, наші відеорежисери виведуть зараз, от Міністерство інформаційної політики в самому низу. Це просто як антигерой цього рейтингу. Так, я думаю, що треба ще подивитись нижче, яким чином воно створювалося, список експертів, ви побачите, що це 10 блогерів, серед яких ті люди, які ні за яких обставин, не конструктивною критикою, а просто огульною критикою, кажуть про те, що нічого в цьому напрямку не треба робити. Це не є соціологічне репрезентативне опитування, оскільки більшість українців вважають, що подібний орган влади потрібен, оскільки захист інформаційного простору – це, в першу чергу, обов'язок держави. Але було опитування і громадської думки в рамках цього рейтингу? Я ж кажу, ви можете подивитися, достатньо суб'єктивний рейтинг, оскільки там нерепрезентативне опитування. Більш того, я не побачив жодного аргументу. Крім того, що, наприклад, що це міністерство є менш відкритим, аніж, наприклад, Міністерство інфраструктури. За час своєї роботи міністром я дав десь раз в 10 більше коментарів, інтерв'ю, аніж будь-який інший міністр. Крім там Авакова, Полторака чи прем'єр-міністра України.
Всі документи, які ми використовуємо, починаючи від декларації працівників не тільки міністра, а всіх інших міністерств, інших документів, вони знаходяться в відкритому доступі на сайті міністерства. Будь-які програми, які робить міністерство, це виключно за ініціативою і контролем громадськості. Всі радники, які є в мене, як у міністра інформаційної політики, не призначались мною, як це було в практиці всіх органів влади в Україні весь час, а висувалися громадським суспільством. Ну, наприклад, радник по Криму Сергій Костинський – це висуванець громадськості Криму, кримських журналістів і людина, яку рекомендував Мустафа Джемілєв. Тобто я нікого не призначаю, громадськість мені призначає радників, і я з ними співпрацюю. Я не думаю, що в Україні було колись настільки відкрите міністерство. А ці всі історії, вони достатньо суб'єктивні, тому що я побачив перелік експертів. Ці експерти ніколи в житті не визнають, що вони зробили помилку, критикуючи появу такого міністерства. Вони просто не визнають, тому що їм треба буде визнати, що ті всі напрацювання, які зараз є, які я порахував, і багато інших, які я сьогодні презентував на прес-конференції, до речі, звіт за місяць роботи я вам так само передам. Так от всі ці критики огульні, їм, на жаль, не вистачить зараз аргументів. І вони просто змушені говорити ні, не потрібно, ні, от і все. Ви згадали зараз про Крим, от я хочу про це запитати. Як Міністерство інформаційної політики буде втримувати цю тему в увазі громадськості? Це перше питання. А друге питання, як ви будете намагатися донести інформацію до жителів цієї окупованої території? Ну от перше, що маю зазначити, що перший офіційний орган влади, який має свій інтернет-ресурс в Україні, це Міністерство інформаційної політики, яке за тиждень запустить не тільки англомовну, російськомовну, українськомовну версію офіційного сайту, а буде так само сайт на кримсько-татарської мови Міністерства інформаційної політики. Поки що це перша така історія серед цих органів державної влади. Телеканал «Українець Уморов» буде мати продукт кримсько-татарською мовою, який буде мовити на весь світ, і продукт про Крим. І ми не дамо можливості забути ні тут, всередині країни, ні в світі проблему Криму і того, що Крим – це так само, як Волинська чи Дніпропетровська області, Крим – це частина України. У нас є розроблені програми стосовно покриття Криму, майже всього півострову, українськими радіостанціями. Загалом цю програму, я думаю, що в вашому ефірі може презентувати Сергій Костинський, радник міністра з питань інформаційної політики Криму. Є дуже багато програм по захисту журналістів, по наданню їм юридичної підтримки, по роботі тут з тими журналістами, які виїхали з Кримського півострову на материк. Зараз, я можу про це говорити я годинами. Розумію, чи є зараз можливість, ви сказали, наприклад, про українське радіо в Криму, так. Чи є можливість зараз пробитися туди українським так. Радіо і телеканалом? Так, я думаю, що до кінця, який сьогодні день тижня? Сьогодні у нас субота. Ну, ми пишемо інтерв'ю раніше, та в суботу воно вийде, значить через три дні, в вівторок, ви побачите на сайті офіційного Міністерства інформаційної політики координати і частоту, на якій буде мовити в Криму українська радіостанція. І я думаю, що багато зусиль прийдеться витратити російському агресору для того, щоб заглушити цей сигнал, і я думаю, що в них нічого не вийде. Щодо мовлення на окуповану частину Донбасу, от ми в лютому звертались до вас за коментарем, ви казали, є два телеканали, які пробиваються, наприклад, в Донецькій, один радіоканал. Яка зараз ситуація? На Донецьк мовить п'ятий телеканал, 1+1, телеканал «Україна», «Еспресо ТВ» і «Радіо 24». Ви знаєте, що був певний саботаж з боку технічних працівників Луганської філії концерну РРТ. Зараз відкрито кримінальне впровадження і я думаю, що достатньо ефективно там правоохоронні органи попрацюють, щоб люди, які обслуговували телеканали так званих ЛНР і ДНР, отримали належну оцінку від 8 до 15 років. Стосовно... Але ж це філія все одно в Луганську, який так, нам стосовно... не під контролем. Так, але стосовно того, що зараз робиться, цього тижня створена комісія по відновленню мовлення, в яку війшли представники під головування Міністерства інформаційної політики, в яку війшли представники Мінфіну, Міноборони, Міністерства внутрішніх справ, концерну РРТ, Нацради з питань телебачення, радіомовлення, інших органів влади, СБУ, МВС. І у нас є конкретна програма, яким чином ми зможемо це зробити. І ті напрацювання, які є зараз технічні, дозволять нам, в тому числі, дати сигнал на тих територіях, які я називаю білими плямами, де ми поки що не могли покрити технічно сигналом українських телеканалів і радіостанцій. Я не скажу, що це там буде 100% покриття, це неможливо, і говорити неправду я не буду. Але те, що ми кардинально змінимо цю ситуацію, я в цьому переконаний.
От ви назвали канали, які повинні мовити на Донецьк. Ми ще наприкінці лютого запитували от людину, яка з Донецька. Я назвав канали, які мають мовити. Я назвав канали, які мовлять. Яким от я тому і чому я вжила це формулювання? Тому що ми запитували людини, яка от приїхала до батьків, які там перебувають, як ситуація з телебаченням. І нам людина каже, що ти вмикаєш, наприклад, другий канал, де був, наприклад, 1+1, а там не 1+1, там або якийсь сепаратистський канал, або російський канал. Це означає, що вони якось перебивають сигнали. Ні, це означає, що вони використали технічні хитрощі для того, щоб побачити все-таки 1+1 що вони використали частоти і ресурс РРТ-концерну там для того, щоб запустити на цих частотах телеканали ЛНР-ДНР і російські телеканали. Але треба зробити всього лише запінг, налаштувати телевізор на інші частоти, і там можна знайти. Це просто елементарно, треба нажати автоматичний пошук, і він знайде. Тобто ви маєте фідбек, що ці канали можна побачити? Я маю відеопідтвердження з декількох районів Донецька, де нашими спецслужбами зроблений такий моніторинг. Ну, це відеопідтвердження виглядає наступним чином. Машина. Конкретна камера наїжджає на назву вулиці, камера опускається відео донизу і йде налаштування приймача в машині, і де видно, що на певній частоті мовить Радіо 24. Те саме стосується телеканалів. Тобто я не можу сказати, що весь Донецьк охоплений цим сигналом, тому що там є особливості рельєфу, в тому числі ви знаєте, що там є терикони. Але третина Донецьку має доступ до українських засобів масової інформації в той чи інший спосіб, чи Радіо 24, чи якісь телеканали, які я назвав «П'ятий Україна», «Еспресо ТВ» і «1+1». Чи може українська сторона займатися, скажімо, наприклад, глушінням сепаратистських каналів і російських? Має. Це реально Це. І може, чи це робиться? Може чи має? Поки що не чи може. Поки що не може, але має. І ми зараз над цим працюємо, і у нас були якісні перемовини з нашими партнерами з Європи, представниками НАТО і Сполучених Штатів Америки. Вони нададуть таку технічну допомогу, і ми це будемо робити. От я вас хотіла запитати, ви згадали вже про концерн РРТ, були там претензії по Донецькій, по Луганській, я так розумію, філіях, були зауваження до гендиректора, він уже звільнений. Це не претензії, це конкретна вказівка, в якій частині якогось закону, а саме співпраця з терористичними організаціями у випадку керівника Луганської філії концерну РРТ, це вже доведений факт, тобто це не претензії. Це конкретний злочин проти держави і посягання на суверенітет держави. Але питання, наприклад, по Луганській цій філії, вона ж залишається в Луганську. Луганськ під контролем бойовиків. Так, але є Лисичанськ, де можна було розгорнути активну роботу по відновленню мовлення телеканалів, як мінімум, на звільнених територіях. І чомусь цього не робила Луганська філія РРТ, а обслуговувала передувачі. Так, я маю на увазі, чи вже зараз, після того, так, як є кримінальне так, провадження, так, чи вже є можна... Є новий керівник, і він цим активно займається. Ті люди, які зараз працюють, співпрацюють з нами, з концерну РРТ, я можу зазначити, що вони дуже ефективні. І людина, яка працювала першим заступником у колишнього керівника концерну РРТ, який зараз виконує функції керівника РРТ, він достатньо активно ввімкнувся роботою, і я думаю, що такі от приклади, коли люди щось саботують і потім отримують за це, ну, в тому чи іншому вигляді покарання, як то звільнення або притягнення до кримінальної відповідальності, це досить ефективний крок, так само, як і, наприклад, виписка тим людям, які дозволяють собі вмикати на території України, тут, яка підконтрольна українській владі, в кабельних мережах російські телеканали, які судом, нагадаю, заборонені для трансляції в Україні. Так досить ефективно працює видача їм повісток, наприклад, спецпідрозділи саперів на розмінування. От, отримавши таку повістку, власник кабельної мережі достатньо довго буде вирішувати, що йому було в цей момент краще робити безглузді кроки по трансляції російських телеканалів, чи все ж таки захищати український суверенітет в той чи інший спосіб. От щодо звіту по діяльності Міністерства інформаційної політики, у вас там йдеться про програму доставки друкованих ЗМІ на Донбас. От я буду вдячна, якщо ви поясните, по-перше, куди вдається це доставляти, хто це доставляє, якщо у вас 9 осіб в міністерстві. І ну, чи це міста, населені пункти на лінії зіткнення, чи можливо є передача туди на окуповані території? У нас є конкретні радники з конкретних питань, що стосується відновлення мовлення і взагалі зоною АТО. Цим опікується заступник міністра інформаційної політики, радник міністра оборони Тетяна Попова. А так само є два радники, і кожен з них відповідає за окрему область. Аня Коваленко за Луганську область, це
сотник жіночої сотні нашого Майдану, людина там волонтер, який дуже багато допомагає. Зараз вона має офіційний статус радника. І так само Олександр Бригнець, який відповідає за Донецьку область. Вони не вилазять звідти з окопів, вони роблять цю моніторингову місію, і їм доручено розробку логістики, доставки туди друкованих засобів масової інформації. І так само можу сказати, що за допомогою спецслужб, в першу чергу ефективної роботи СБУ, нам вдається переправляти туди, за зону зіткнення, на ту територію, яка поки що тимчасово окупована, на українські газети. А які конкретно це видання? Це що, що створює те, що ми зараз, та, те, що ми зараз робимо, це ті газети, які ми, та, які ми друкуємо. Це газети, які виробляються і друкуються і Міністерством інформаційної політики, і волонтерськими організаціями саме для периметру зіткнення. Але зараз завдання стоїть перед Міністерством розробити логістику, доставки туди, системної доставки українських тижневиків по всьому периметру зіткнення, і в тому числі з використанням можливості наших спецслужб. А доставки цих газет на територію поки що не підконтрольно українській владі. Чи були у вас ідеї, можливо, якось скоординуватися з різними редакціями, які мають наклади? Після того, можливо, як ми, вони погоджувалися частиною? Логіка в цьому виглядає, ну, наступним чином, що ми маємо розробити логістику. Тобто ми маємо бути оцим от ланцюгом між журналістами і людьми, які там живуть. А як тільки ми розробимо цю логістику, як тільки ми зрозуміємо, що це може працювати як система, я обов'язково зустрінуся з головними редакторами українських видань. І моє прохання буде до них звучати наступним чином. Якщо у вас є залишки газет, віддавайте нам. В системному режимі ми будемо їх там розповсюджувати. Якщо немає, ми готові долучати меценатів для того, щоб додруковувати тиражі і так само їх відправляти туди. Але будь-яка дискусія має бути конструктивною. Тобто, коли ми зможемо запропонувати механізми, щоб це не було просто розмова, тоді ми зустрінемося і це дуже швидко пропрацюємо. Те саме стосується, наприклад, експертної ради, яку ми вчора створили по написанню концепції інформаційної безпеки, куди увійшли відомі медіа-юристи, журналісти, представники Інституту стратегічних досліджень, куди будуть долучені експерти НАТО і європейських країн. Ті люди, які пропрацьовували документи, які стосуються інформаційної безпеки, наприклад, Сполучених Штатів Америки чи Прибалтики. Можна було багато про це говорити. Мені зараз говорити, ну, простіше, тому що це створений орган, який на наступному тижні проведе перше засідання, і ми почнемо активно працювати. Відкрити. Воно буде, по-перше, відкрите, тому що там є представники громадського суспільства. Якщо вони там є, то це неможливо приховати. По-друге, в травні ми презентуємо публічно цей документ, ці напрацювання на обговорення суспільству. В вересні цим документом почнуть опікуватись депутати, до кінця року він має стати законом. Це так само один з перших випадків, коли настільки публічно відбувається важливий для країни напис закону. Але мова йде про що? Що я міг би там тиждень тому, два тижні тому говорити, що ми будемо робити, ми будемо робити. Ми змогли зробити механізм, ми змогли налагодити комунікацію, наприклад, з Фондом відродження, і вже зробивши цю експертну раду, почавши працювати, ми про це презентуємо в своїй презентації, про це публічно говоримо. Те саме має стосуватися інших напрямків. Тобто не маємо права говорити, ми там от хочемо і так далі. Тобто от ми розробимо логістику, зустрінемося з редакторами, дамо публічну інформацію, почнемо працювати. По каналу Ukraine Tomorrow, коли ви очікуєте його запуск, це перше питання. Друге питання, який інформаційний продукт ви очікуєте, що цей канал буде виробляти, щоб він відповідав цим викликам, які зараз стоять? Вчора відбулося засідання уряду, на якому прийнято рішення про передачу нам від Нацбанку телеканалу БТБ «Симбіоз» або синергія телеканалу БТБ і каналу УТР. Це буде та база, той базис, на якому буде будуватись канал іномовлення Ukraine Tomorrow. Цільова аудиторія – це понад 20 мільйонів українців, які живуть за межами України, які потребують, як ковтка повітря, інформації альтернативно від того, що розповсюджують російські телеканали. В тому числі і сотні мільйонів людей російськомовних. Канал буде мовити англійською, російською, українською. І там так само будуть програми кримсько-татарською мовою, програми про Крим. Контент будуть виробляти ті люди, які будуть працювати на цьому каналі, в тому числі я готовий долучати телепродукти, які виробляють і громадські телебачення, і телепродукти, які будуть давати інші, я їх називаю інформаційні волонтери. Це стосується МЕЦУКи з общественним телевізінням Донбасу, це стосується будь-кого, хто готовий долучитись до цієї роботи. От щодо критиків, я ще згадала, що одним із критиків, коли ваше міністерство з'явилося, була представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович. Цього тижня ви з нею зустрічались. Вона змінила свою точку зору? Ви її переконали? Чи вона вам посилала якісь меседжі про те, що вона стурбована? Я думаю, що про це варто запитати в неї, але той реліз, який ви побачили, який по факту свідчить про те, що ми знайшли порозуміння, і вона переконалася в тому, що це не міністерство цензури, а міністерство має конкретні напрямки, робить конкретні кроки, займається виключно інформаційною безпекою України.
а ніяк не якимось чином впровадженням тиску на свободу слова чи на професію журналіст. Ми провели дуже конструктивну зустріч. Я скажу, що ми вийшли з цієї зустрічі друзями і партнерами. У нас дуже мало часу залишається, але я все-таки повинна запитати от, до вас, як до міністра інформаційної політики, питання. Є канали Інтер, є канал 112, є холдинг, який ходить, газети, радіо, Вісті. Вони заявляють про те, що влада на них тисне. Так чи інакше, 112-й канал крутить рекламу про те, що на нас тиснуть. А ви вважаєте претензії регулятора, от, наприклад, до каналів Інтер 112 обґрунтованими? Як ви бачите взагалі вирішення цієї ситуації? Тому що вони кажуть про те, що йде наступ на свободу слова. Ну, дивіться, сьогодні була прес-конференція публічна, вона була в прямому ефірі моя, та про звіт 30 днів роботи міністерства. І там було таке питання, що влада тисне на телеканал 112, наприклад. Там була присутня журналістка каналу 112, і я просто там під час прямого ефіру запитав в неї, чи відчуває вона якийсь тиск або журналістка телеканалу 112 від мене, чи якісь впровадження цензури, чи посягання на їх професію. І відповідь була короткою – ні. З мого боку, жодної протизаконної дії не буде, і я не буду ніяким чином навіть в думці уявляти собі, що я можу бути поводирем цензури. Але точно знаю, що я буду стояти постійно на захисті свободи слова. Одним з пунктів положення про міністерство написано «Захист свободи слова». І я точно буду другом і адвокатом журналістів в цих питаннях. Коментувати інші органи влади, незалежні, конституційні, регуляторні, такі як, наприклад, Нацради, я не буду, тому що це буде політична заява. Я не зараз не політик, я чиновник. І в мене інша місія. Коли ваше міністерство з'явилося, ви тоді сказали, що воно існуватиме доти, доки буде тривати антитерористична операція. Ви прогнозуєте собі ще скільки місяців? Я говорив не зовсім так, я говорив, це пункт номер один, і пункт номер два – це реалізація місії, яку ми намітили собі, чотирьох напрямків роботи міністерства. І я говорив про те, що я збираюся виконати цю місію до кінця року і на 29 грудня, на свій день народження, зробити собі такий подарунок, вийти на публічну прес-конференцію, сказати, дивіться, ми запустили всі проекти, вони працюють, тепер я можу з честю подати відставку і піти. Це буде хороший, яскравий приклад того, що політики не тримаються за посади, крісла, не нарощують собі такі животи, не стають от такими великими, не купують собі мерседеси, не мають там секретарок машин, а роблять свою функцію так само, як і в європейській державі будь-якій, де міністерство створюється під конкретне виконання завдань, виконуючи їх, воно ліквідовується. Я сподіваюся, що мені вдасться виконати свою місію до 29 грудня цього року. 29 грудня я запрошую вас до себе на день народження. Дякую. Міністр інформаційної політики Юрій Стець був у нас в гостях. Це суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. До побачення.